Доброго вечора, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон і на початку стисло про головні події цього дня. Два роки з дня створення Нацгвардії України. В Миколаїві річницю відзначили виставкою техніки на центральній вулиці міста. Конкурс шевченківської поезії вперше за 17 років існування зібрав рекордну кількість учасників. І далі про ці та інші новини більш докладно. Сьогодні Національна гвардія України святкує два роки з дня створення. З нагоди річниці на головній вулиці міста влаштували виставку військової техніки, а також городяни мали змогу поспілкуватися з військовослужбовцями. На честь свята у Каштановому сквері миколаївці мали можливість послухати військовий оркестр, який грав патріотичні композиції. На головній вулиці міста був представлений БТР-60 1960 року випуску. Машина побувала в зоні проведення антитерористичної операції. Допомагала військовим Національної гвардії України у виконанні бойових завдань. Більш у нього стала прочніша броня, двигун трошки поміняли, поставили на більш мощніший. БТР досить хороший, побував в зоні проведення антитерористичної операції. БТР-60 викликав неабияку цікавість у дітлахів. Погана погода не стала на заваді малюкам. Вони залюбки досліджували бойову машину, спілкувались з військовими. Мені дуже подобалося внутрі БТР, сам БТР. Я теж, коли виросту, я хочу стати воєнним, захищати свою країну. Мені дуже подобався БТР. Було дуже цікаво узнати наші сили вооружені. Нашу технику. Я вважаю, що служити в армії – це достойне заняття для мужчини. Я хочу їм пожелати удачі, щоб все у них було добре, здорово, і щоб всі повернулися живі і здорові. Протягом останніх двох років військові Національної гвардії України несуть службу у зоні АТО, охороняють громадський спокій на вулицях Миколаєва та Україні в цілому. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. В обласному палаці культури відбулось засідання клубу фронтових друзів-переможців. Зустріч присвятили 72-й річниці визволення Миколаєва від нацистських окупантів та 32-й річниці з дня заснування клубу. Зараз в області проживає 13 визволителів Миколаївщини, троє з них в обласному центрі. І самим молодому визволителю Миколаєва, Миколаївської області, 1917 рік. І ось сама цифра говорить про те, що дійсно чоловік прожив дуже довгою жизнь, очень много видел на своем веку и очень много принес для государства, завоевывая свободу и независимость. Один из визволителів Миколаєва Дмитро Філіпович Іванець був присутній на засіданні клубу фронтових друзів. Ветерану 99 років. Шаленими оплесками його вітав весь зал. Я дуже рад, що сьогодні в клуб победителей я бачу все більше молодих і молодих людей, ваших дітей і внуків. А значить, пам'ять о героях, вона буде завжди в наших серцях. Попри поважний вік, ветерани продовжують проводити роботу в навчальних закладах. Розповідають дітям про війну, про яку знають не з книжок. Я хотіла б зараз звернутися до людей помладше, молодежі. Цініть цих людей, окружайте любов'ю і заботою. Це жива історія, це живий примір патріотизму, самовідданості. Хочу еще раз вас поблагодарить, пожелать вам крепкого здоровья, семейного счастья и любви. А уж мы, молодые, постараемся окружить вас этой любовью и вниманием. За визволення Миколаївщини свої голови поклали 12 тисяч воїнів. Їх вшанували хвилиною мовчання. Март місяць в історії сьогоднішнього дня – це кожен день історичне событие. Практически каждый день на территории Николаевской области происходили освобождения сел, районов. Казанка, Новый Буг, Баштанка, Снегирёвка, Березняроватая. Ветерани війни і праці, діти війни, воїни-інтернаціоналісти, військовослужбовці української армії – всі отримали на честь річниці визволення Миколаєва пам'ятні грамоти. Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Голова обласної державної адміністрації Вадим Меріков, радник президента Юрій Бірюков зустрілися з активістами Новобузького району. За результатами зустрічі прийнято рішення про підписання меморандуму свого роду дорожньої карти ремонту дороги Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. В ході зустрічі Вадим Меріков розповів про рішення, які вже прийняті. Делаем все для того, чтобы получить дополнительные средства из государственного бюджета. На среду следующей недели каждый район, город готовит анализ по остаткам 2015 года и по бюджету 2016 года, по итогам 6 месяцев, что смогут перераспределить и выделить средства на ремонт дорог. У свою чергу радник президента Юрій Бірюков зазначив, що дорога Н-11 стратегічно важлива для військовослужбовців. Зараз всі сили сконцентровані для того, щоб були виділені кошти на ремонт цієї автомагістралі. Я на цю дорогу смотрю зі своєї узкоспецифічної точки зрення. Я знаю, як воєнна техніка страждає з-за того, що коли потрібно срочно передислоцироваться, а передислоцироваться не по чому. За його словами, президент поінформований про важливість включення Миколаївської області у пілотний проект щодо перерозподілу митного збору. Нагадаємо, що народний депутат Олександр Жолобецький вже вніс цей законопроект на розгляд Верховної Ради України. Обласній службі автодоріг теж поставлено відповідне завдання. Підготовити секторально документи від границі Дніпропетровської області до Нового Буга. Це те, що стосується границі Дніпропетровської області. Активісти розповіли, що на пікетування вийшли не для того, щоб критикувати обласну владу, а щоб привернути увагу держави до проблем ремонту дороги Н-11. На самом деле протест був направлен, може бути, для того, щоб достучатися в кабінет міністра, Верховну Раду і так далі. Просто, к сожалению, міністр не посетив нових. Меморандум про ремонт дороги Н-11 був підписаний головою облдержадміністрації Вадимом Меріковим, начальником служби автодоріг Миколаївської області Олександром Антощуком, головою Новобузької райдержадміністрації Сергієм Івановим, Новобузьким міським головою Максимом Лагодієнком. В його рамках йдеться про те, що служба автомобільних доріг в Миколаївській області забезпечить протягом 2-3 кварталів 2016-го на дорозі Н-11 поточний ремонт в рамках перерозподілу коштів і співфінансування. Сторони домовилися в разі отримання додаткових коштів і в рамках співфінансування вносити відповідні зміни до плану виконання дорожніх робіт. При цьому ініціативна група громади Новобузького району припиняє безстрокову акцію з блокування автодороги Н-11. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції в роботі знаходиться один енергоблок, другий зупинений на поточний ремонт, третій перебуває в тривалому плановому режимі із перевантаженням палива. Проте цього тижня на АЕС була ситуація, коли від енергомережі відімкнули усі три енергоблоки. Одразу з'явилися чутки про можливу аварію, про відімкнення в регіоні електрика, в місті атомників води та опалення. Заспокоїлись южноукраїнці після того, як усі припущення не справдились. Ситуацію, коли зупинялись три енергоблоки, Южноукраїнська АЕС вже проходила. За останні два десятиліття це третій випадок, відзначають спеціалісти. Тож персонал має певний досвід, як діяти в такій ситуації. Існують процедури, що регламентують взаємодію з енергосистемою України, сторонніми організаціями і установами. Також для відпрацювання чітких дій атомники систематично проводять протиаварійні тренування, де серед іншого вчаться діяти і у такій ситуації, яка трапилась нині – посадка атомної станції на нуль. Під час зупинки першого і другого енергоблоків порушень умов безпечної експлуатації не було. Персонал не допустив жодних помилок. Енергоблоки зупиняли з дозволу диспетчера Південної енергосистеми за відповідно надісланою заявкою. Навантаження було перерозподілено між іншими АЕС України та тепловими станціями. Заявки були согласовані з Южною енергосистемою. Останавливались ми не аварійно, а з плановою швидкістю, соблюдаючи всі інструкції і регламенти. Тим самим ми дозволили більш плавно, щоб відбувалися в енергосистемі більш плавні процеси. Пояснив начальник зміни АЕС і причини зупинок. Енергоблок номер 2 був відключений від енергомережі 21 березня через несправність у системі охолодження статора генератора. Його ремонтувати планують до 31 березня. 23 марта в 9:40 енергоблок номер 1 був також відключений від сети, від електросети України. Причиною тому явилась
неисправность в системе автоматического регулирования турбины. А если быть более конкретным, то течь масла в системе регулирования на неотключаемом участке трубопровода. Без отключения турбины от сети невозможно было устранить этот дефект. Під час ремонту маслопроводу зупиняли лише турбогенератор. Реакторна установка знаходилась на мінімально контрольованому рівні потужності. Це дозволило після усунення дефекту відразу ж розпочати навантаження енергоблока. Крім того, під час цього ремонту була технологічна можливість забезпечувати місто теплом у режимних параметрах. Городяни так званого простою АЕС не відчули. Перший енергоблок перебував у ремонті 14 годин. Зараз він знаходиться на номінальному рівні потужності і щогодини видає в енергосистему України 960 тисяч кВт електроенергії. На другому мільйоннику ще проводиться поточний ремонт. Третій перебуває у тривалому плановому ремонті з перевантаженням палива. Сьогодні 19-та доба з 98-ми, передбачених графіком. Ситуація з радіаційним фоном стабільна. Він знаходиться на рівні природних значень і складає 12 мікрорентген на годину. Тож чутки про те, що на Южноукраїнській АЕС трапилась аварія, яка призвела до зупинки усіх енергоблоків і енергетичного колапсу на півдні України, безпідставні. У 17-му конкурсі шевченківської поезії взяла участь рекордна кількість учнів за весь час проведення читання, підвели підсумки та нагородили учасників грамотами. Близько 200 учасників з усієї Миколаївщини взяли участь у конкурсі «Заповіт-2016». Нагородження переможців приурочили до Дня роковин смерті видатного українського журналіста та активіста В'ячеслава Чорновола. Таким чином організатори проводять паралель між життями відомих українців. Кожний привніс щось своє у історію України і є, будемо казати, закарбованим навічно в її історії. Чорновіл – це як один із фундаторів України. Української державності. Шевченко – це як один із основоположників України. Організатори зазначають, що діти не просто розповідали вірші, а й переживали кожен рядок як особисту драму або радість. Це підіймає патріотичний дух молоді. Підбирали найкращих читців, покладаючись на їх артистичність, дикцію, емоційність, розуміння прочитаного твору. Коли дитина читає тут, читає вона в школі, читає в сім'ї, в родині, в знайомих, душа українця виховується. І тому це дуже потрібні такі конкурси. Серед учасників конкурсу обрали 60 переможців у різних вікових категоріях. Я читала вірш, який має назву «Дурні та горді ми люди», вірш Тараса Шевченка. Я його обрала, тому що, по-перше, він мені дуже сподобався. Він є таким дуже, скажімо, правдивим віршем, який зміг достучатись до моєї душі. Валентина зізналася, що була переконана в своїй перемозі. Адже вважає, що у подібних конкурсах головне – взяти участь заради своїх переконань, а не заради грамоти. Дурні та горді ми люди, на всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось то ми і над землею, і водою, і от палат, та до тюрми усе царі. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Лінгвісти з усієї України приїхали до Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, щоб представити свої наукові праці на конференції для студентів та молодих науковців. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулася всеукраїнська науково-практична конференція студентів та молодих учених. Антропоцентрична скерованість сучасної наукової лінгвістичної парадигми. Конференції в основному присвячені проблемам когнітивної лінгвістики, дискурсології, тобто все, що стосується прикладної лінгвістики. Але ми залучали фахівців із інших галузей. Показово те, що беруть участь у конференції 15 наукових закладів, освітніх закладів нашої держави. У заході взяли участь представники різних вишів України з Миколаєва, Луганська, Києва, Тернополя, Херсона, Кіровограда та інших міст. На початку члени оргкомітету привітали молодих вчених. На пленарному засіданні було розглянуто декілька основних робіт,
після чого учасників поділили на 7 тематичних секцій. Я хочу відзначити, що ось такі теми осучаснені, сьогоденні, назви батальйонів АТО та позивних як елементи військового соціолекту. Ось готувала студентка-кухар Вітаріна, 4-й курс. Дуже цікава доповідь. Або семантичні поля концептів «Україна та Європа» у свідомості сучасної молоді на матеріалі ось теж студентської молоді, студентка Мельниченко Юля, 4-й курс, готувала. Дуже велика кількість робіт студентських і от їх наукового доробку присвячена засобам реклами, мові засобів інформаційних, ось, скажімо, такі як варіантність фонетичних норм мови сучасного українського телебачення, перефрази у засобах масової інформації, або оцінювальні характеристики комерційної реклами і багато-багато інших. Підбивши підсумки, організатори зазначили, що ті, хто не зміг цього року долучитися до конференції, зможуть це зробити наступного року. Алла Жигадло, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники відпрацювали тактику спеціальні навчання в гуртожитку Національного університету кораблебудування імені Адмірала Макарова. Гуртожиток багатоповерховий, а при ліквідації надзвичайних ситуацій у висотних будівлях є свої особливості. Складність у проведенні рятувальних робіт в подібних будівлях створює саме висота. Це й подача засобів гасіння і евакуація людей. В гуртожитку 13 поверхів, в ньому проживає більше 900 людей. За легендою, в результаті короткого замикання електропроводки в одній із кімнат на 8-му поверсі виникла пожежа. Адміністрація гуртожитку викликала рятувальників. На момент прибуття першого підрозділу площа горіння складала 30 квадратних метрів. В кімнатах на 8-му поверсі залишалося троє мешканців, на 9-му ще п'ятеро, які не могли самостійно вибратись в безпечне місце. Потерпілих довелося евакуйовувати за допомогою автодрабини та спеціального автомобіля, пожежного гідравлічного автопідйомника. В цілому для проведення навчань було задіяно 30 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки. Під час проведення навчань також відпрацьовувалися питання щодо взаємодії з адміністрацією об'єкту, а також спеціальними службами міста. Загальна оцінка по проведеним навчанням – добре. У Миколаєві відбувся 36-й зональний чемпіонат України з греко-римської боротьби. Змагання присвячені пам'яті героя Радянського Союзу, нашого земляка Василя Гречишникова. Василь Гречишников – військовий льотчик, командир ескадрилі і уродженець Миколаєва. Брав участь у першому бомбардуванні Берліну влітку 1941 року. За героїзм був нагороджений орденом Леніна та Золотою зіркою. Восени 41-го загинув, направивши свій підбитий літак у ворожу танкову колону. Вже традиційно турнір його пам'яті проводиться напередодні річниці визволення Миколаєва від нацистських окупантів. На цьогорічні змагання з'їхалось більше 100 спортсменів 1992-2001 року народження. Судити турнір були запрошені заслужені тренери України та судді національної категорії. І сьогодні вночі Україна перейде на літній час, тож не забудьте перевести стрілки ваших годинників на 60 хвилин уперед. Перехід на літній час врегульований постановою Кабінету міністрів України. Традиційно він відбувається в останню неділю березня о 3-й годині ранку. Привід годинників означає, що нам знову доведеться звикати до нового режиму, вставати і прокидатися на годину раніше. Ідея переводити годинники з метою більш ощадливого використання енергетичних ресурсів з'явилася більше 100 років тому і належала американському державному діячу, одному з авторів Декларації США Бенджаміну Франкліну. Сьогодні режим переведення стрілок застосовується на усіх широтах від Канади до Австралії. 78 країн світу зі 192 переводять годинник вперед і назад двічі на рік. Тож це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наостанок хочу побажати вдалих вихідних, гарного настрою та приємних особисто вам звісток. До зустрічі!